Вітаю вас! Робота в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма «Флот за тиждень». Розпочнемо із заходів бойової підготовки. Днями патрульний катер «Старобільськ» виходив у море та провів артилерійські стрільби з основного озброєння. Екіпаж вчився вражати надводні та повітряні цілі, а також виконав низку корабельних тренувань в рамках здачі експериментальної курсової задачі. Експериментальна курсова задача – комплекс заходів, що перевіряють готовність катеру та його екіпажу до одиночного плавання та ведення бою. Вона розроблена спеціально для катерного складу та виконується екіпажем в два етапи. Відпрацьовувалися такі задачі, як спасання, рятування людини, що впала за борт, тактичне маневрування, відпрацювання бойових вправ, по надводним цілям, по повітряним цілям, відбиття атак противника на морі. Також на кораблі проводилася боротьба за живучість під час ведення бойових дій, де, за легендою, було, катер вступив у артилерійський бій з катером противника, після чого було виявлено пожежу в машинному відділенні. Пожежу було локалізовано швидко, відсіки осушено. Правильність та якість виконання завдань в морі контролювали представники командування військово-морських сил. Зокрема, одним із тренувань було виконання артилерійських стрільб з основного калібру катеру – автоматичної корабельної артилерійської системи М110. За легендою навчань, екіпаж катеру вів в бій одиночного катера з кораблем умовного противника. Під час умовного бою катер отримав пошкодження корпусу нижче ватерлінії, що спричинило проникнення в трюми забортної води. Силами аварійної партії було відпрацьовано елементи боротьби за живучість катера. Інтенсивного тиску в прийомній камері ежектора. Окрім основних стрільб з артилерійської системи, екіпажем було проведено низку навчань на самому катері. Зокрема, екіпаж відбивав умовну атаку ворожих водолазів-диверсантів, залучивши до роботи швидкісний бортовий катер задля оперативного виявлення і знешкодження умовного противника, а також відпрацьовував рятувальні дії людини, що зазнала лиха. Поставлену задачу патрульний катер «Старобільськ» виконав успішно. До виходу в море та ведення бойових дій готовий. У Військово-морських силах України відбулися кадрові зміни. 11 червня президент України Володимир Зеленський своїм указом призначив контр-адмірала Олексія Неїжпапу командувачем Військово-морських сил Збройних сил України. Адмірал Ігор Воронченко, який з 2016 року був командувачем ВМС, переведений на посаду головного інспектора Міністерства оборони України. 15 червня в Одесі у будинку офіцерів за участю керівництва Міністерства оборони України та Збройних сил України відбулася офіційна церемонія представлення особовому складу новопризначеного командувача Військово-морських сил. Міністр оборони Андрій Таран подякував командувачу Військово-морських сил України адміралу Ігорю Воронченку за сумлінну службу та привітав з новим призначенням. Панове офіцери, міністр оборони України Андрій Таран, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Руслан Хамчак, командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Ігор Воронченко. В житті кожної людини, особливо це стосується нас, військовослужбовців, які все життя приїжджають з місця на місце, до нового місця служби, отримують нові призначення, отримують нові завдання. Наступає такий період, коли завершується робота на тій посаді, яка була до цього, і починається робота на новій посаді. Такий період настав і в житті вашого командувача Військово-морських сил адмірала Воронченка. Наказом міністра оборони України від 11 червня 2020 року командувача Військово-морських сил Збройних сил України призначено головним інспектором Міністерства оборони України. З
за значні заслуги в забезпеченні обороноздатності України, зміцненні національної безпеки, бездоганну багаторічну службу, зразкове виконання військового обов'язку і виявлений високий професіоналізм, честь і доблесть адмірала Ігоря Воронченка було нагороджено відзнакою Міністерства оборони України «Холодна зброя». Міністр оборони зазначив, що під керівництвом Ігоря Олександровича у військово-морських силах відбулися значні зміни та проведено величезну роботу. Присутнім було оголошено указ президента України від 11 червня, згідно з яким командувачем військово-морських сил Збройних сил України призначено контрадмірала Неїжпапу Олексія Леонідовича. Таке високе призначення є оцінкою президента України, Верховного головнокомандувача, попередньої служби Олексія Леонідовича і накладає на нього велику відповідальність. Міністр оборони України нагадав, що 12 червня 2020 року Північно-Атлантична Рада визнала Україну партнером з розширеними можливостями. Це рішення є визнанням зусиль України щодо проведення масштабних реформ в рамках реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства в Організації Північно-Атлантичного договору. Це рішення має покласти край нарешті спекуляціям навколо вектора руху України. Україна йде в НАТО. Це наш стратегічний вибір. Повноправне членство в ЄС та НАТО. Також міністр оборони назвав три складові нарощування бойових спроможностей військово-морських сил Збройних сил України за стандартами НАТО. Перше. Безумовно, забезпечення сучасним корабельним складом з ракетним озброєнням, авіацією, береговими ракетними комплексами, засобами бойового забезпечення та радіоелектронної боротьби. Друге – це створення інтегрованої системи висвітлення обстановки та розвідки у ближній морській зоні, системи управління та системи висвітлення підводної обстановки в портах. Розбудова сучасної системи базування, як в Чорному, так і в Азовському морях. На теперішній час завершується вирішення, практичне вирішення питань щодо передачі земель для створення об'єктів військово-морської інфраструктури. Це стосується Очакова, це стосується пункту базування Південний, це стосується і місця майбутнього розташування військово-морської бази Схід в порту Бердянська. Андрій Таран також повідомив, що на сьогодні в оборонному відомстві ведуться переговори з іноземними партнерами щодо необхідності надання допомоги та сприяння у втіленні згаданих планів в життя. Окрім того, пріоритетним завданням він визначив завершення будівництва штабу Військово-морських сил України. На завершення свого виступу міністр оборони відзначив молодий вік новопризначеного командувача Військово-морських сил України та пообіцяв всебічну підтримку. Олексій Леонідович присягу приймав вже у незалежній Україні. Тому хочу побажати йому успіхів, наснаги, натхнення і, безумовно, витримки. А підтримку з боку Міністерства оборони України і підтримку від президента він вже має. Перед особовим складом флоту виступив і головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Руслан Хомчак. Військово-морські сили Збройних сил України за останні 6 років пройшли нелегкий шлях від зради і розчарувань до сьогоднішнього сталого початку розвитку спроможностей наших військово-морських сил. За ті 6 років в військово-морських силах пройшов відбір і перевірка на патріотизм, на вірність Україні, на любов до України, на любов до військово-морських сил. Ті напрацювання, які були у вас зроблені під керівництвом адмірала Воронченка за оцей оставшийся термін, вони будуть примножені, переглянуті, уточнені і зроблені в якнайкоротші терміни, реально втілені в життя. Головнокомандувач Збройних сил України привітав адмірала Ігоря Воронченка з призначенням на нову посаду. За значний особистий внесок у справу розвитку Збройних сил України, зразкового виконання військового обов'язку та багаторічну бездоганну службу адмірала Ігоря Воронченка нагородили почесним нагрудним знаком за досягнення у військовій службі першого ступеня. В свою чергу Ігор Олександрович зауважив, що за 4 роки його командування була проведена велика робота зі становлення та розвитку військово-морських сил України. За 4 роки були
певні злети, певні падіння. Гіркота втрат була по особовому складу. Але ми за 4 роки пройшли шлях, я вважаю, достойний. Ми досягли одного. Це наша візія, бачення, яка протягом півтора року була напрацьована командуванням за допомогою партнерів, тому що ми модель вибрали, методологію щодо складання нашої стратегії розвитку військових сил за стандартами НАТО. І ми знаємо, як це робити, який повинен бути образ сучасних військово-морських сил, які б могли адекватно реагувати на загрози з морського напрямку. Адмірал подякував особовому складу за підтримку та за спільно проведену роботу. Основна цінність всього – це люди. Основна цінність – це персонал, який вірен присязі, вірен своїй державі. Він перевірений. Я вдячний, кажу і казав, і буду казати вже на іншій посаді, що ті військовослужбовці, 2742 чоловіка, які вийшли з Криму, вони склали костяком сучасних військово-морських сил. Новопризначеному командувачу військово-морських сил було передано стандарт командувача військово-морських сил Збройних сил України та прапори, які знаходились у Севастополі. Я впевнений, що ці прапори будуть майорити Севастополі. В свою чергу контрадмірал Олексій Неїшпапа подякував керівництву держави, оборонного відомства та Збройних сил за виявлену йому довіру, окреслив напрямки подальшої роботи та наголосив. Коли я став молодим командиром корабля, мої старші товариші казали, взяв корабль в пункті А і в цей пункт А його поверни. Сьогодні я беру корабель в пункті Б, Одеса. Ми сюди вийшли, причини ми всі розуміємо. Ми всі пам'ятаємо і будемо пам'ятати, чий Крим, чий Севастополь. І ми повернемось в Севастополь України і Криму. І ще раз хочу підкреслити дуже великі слова вдячності адміралу Воронченко, який майже з 16 по сьогоднішній момент зробив дуже багато для нашого флоту. І подальше не сподіваюся, що він буде нам допомагати в цій справі. А тому що країни без моря не буде. А море без флоту нам не залишить. Слава Україні! Тож дякуємо адміралу Ігорю Воронченку за те, що доклав максимальних зусиль у становлення та відновлення військово-морських сил України. А новому керівництву бажаємо 7 футів під килим та повних вітрил у справі розвитку військово-морських сил для захисту України, морської держави. Основа професійних ВМС – в першу чергу якісно підготовлений особовий склад, переконаний командувач Військово-морських сил України у 2016-2020 роках адмірал Ігор Воронченко. Перш ніж розпочати виконувати обов'язки за новою посадою, екс-командувач не міг не завітати до місця, у якому готують майбутніх флотських офіцерів. Протягом перебування на посаді командувача Ігор Воронченко був частим гостем в Інституті військово-морських сил. Курсанти – це майбутнє наших військово-морських сил. Це офіцерський склад, навколо якого будуть комплектуватися всі підрозділи, екіпажі кораблів, розрахунки. І як їх підтримати від того, як це буде підтримано, так і буде залежати рівень якості персоналу. Завдяки тому, що ми в 2014 році зробили цю систему, ліцей, коледж, інститут. І зараз ми незалежно можемо готувати потенціал для морського компонента. І впевнений, що ці добутки були за ці роки досягнуті, вони будуть тільки примножуватися і будемо підніматися ще на вищий рівень. Я бажаю колективу інституту наснаги, віри в перемогу, ну і саме головне – це якісно брати той комплект знань, який доводиться до нього. Під час зустрічі з курсантами і викладачами вишу Ігор Воронченко висловив вдячність за роботу і навчання. Я дякую курсантам, що вони зробили свідомий вибір, вибір чоловічий щодо захисту своєї держави.
і наполегливо отримують знання, практику для того, щоб надійно захищати державу з морського нападу. Я вдячний за наполегливу роботу всьому професійсько-викладацькому складу, який, як кажуть, не взирає на ті труднощі, які зараз ми маємо, передає той багаж знань, вмінь, навичок до курсантів. У своїй промові екс-командувач детально зупинився на аналізі сучасних викликів, які стоять перед військовим флотом та основних етапах стратегії розвитку військово-морських сил, прийняття якої свого часу зробило можливим тісну співпрацю з іноземними партнерами та надання допомоги з їхнього боку. Ми запланували закупку іще 10 марків 6 світовідними протикорабельними ракетами. А це за що? Це та зброя, яка спроможна, як кажуть, бути використована проти військово-морських сил супротивника. Керівництво флотського вишу щиро вдячне Ігорю Воронченку за роки тісної співпраці і сприяння розвитку профільного закладу військово-морських сил. Протягом цих років командувач особисто і командування взагалі приділяли дуже багато уваги встановленню інституту. Дуже багато з тих напрацювань, які ми досягли, вони були зроблені під їхнім керівництвом. І мені і особовому складу було дуже приємно те, що командувач особисто завітав до нас і попрощався. Під час щирої, по-справжньому теплої зустрічі Ігор Воронченко лишив пам'ятний напис на подарованій бібліотеці Інституту книзі, виданню, яке присвячене аналізу морських озброєнь. Книжка була написана в Академії військово-морських сил Сполучених Штатів Америки і є першим подібним виданням у закладі. Окрім того, бібліотечні фонди поповнилися і 10 томами словника української ділової мови. Натомість Ігор Воронченко прийняв дарунок від інституту для свого нового робочого кабінету вже у Києві. 17 червня на Одещині вперше в історії Незалежної України відбулися ракетні пуски з бойовою частиною вітчизняного ракетного комплексу Р-360 «Нептун». Ракети цього проекту є перспективною українською розробкою і в разі запуску серійного виробництва можуть стати вагомою зброєю стримування. Вони керовані і практично непомітні для ворожих радарів. Під час державних випробувань обидві ракети уразили ціль. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти. На виправовальному полігоні Збройних сил України «Алібей» відбулись одні з фінальних державних випробовувань комплексу крилатих ракет наземного базування «Нептун». Головною особливістю цих випробовувань стало те, що вперше було випробовано крилату ракету з бойовим зарядом. На цьому етапі було здійснено 2 бойових пуски крилатих ракет по морській мішені, встановлені на відстані близько 80 кілометрів від берега. Успішно виконавши польотне завдання, обидві ракети точно влучили в ціль. Виходячи з серії випробовувань, ракетні комплекси «Нептун» вже стоять на порозі запуску серійного виробництва, що може забезпечити Україну сучасним ракетним озброєнням. Пуски були здійснені з комплексу наземного базування, але розробники вже працюють над його удосконаленням. Да, ми готові для производства і поставки даного комплексу війська. Да, ми працюємо над слідуючим, будемо говорити, шагом по слідуючій ступеньки. Слідуюча перспектива – це змінення бази, тобто не наземної, а воздушної і корабельної бази. Я думаю, що для підготовки такого екіпажу ми вже готуємо такі екіпажі. Потрібується 2-3 місяці, не більше. Потому что комплекс достаточно простой с точки зрения пользовательской. То есть любой молодой человек, который владеет компьютером, владеет основными понятиями работы с передачей данных, системы передачи данных, он легко войдет в эту систему.
Цю подію без перебільшення можна назвати історичною не тільки для українських військово-морських сил, але й для всієї обороноздатності країни. Успіх ракетного озброєння – це успіх всієї України, яка здатна не тільки застосовувати озброєння стратегічного рівня, а й виробляти його власними державними ресурсами. Тому оборонна незалежність є важливим показником на світовій арені. Далеко не кожна країна світу може бути гордою таким досягненням. Українські військово-морські сили стали на шлях відродження сильного берегового ракетного озброєння. А це, в свою чергу, суттєво змінить паритетні сили в акваторії Чорного і Азовського морів. Сьогодні ми провели перший в історії незалежної України ракетний пуск із бойовою частиною. Вони пройшли повністю успішно, і ми перевірили бойові можливості наших крилатих ракет. Можна казати, що сьогодні ми маємо повноцінний ракетний комплекс передового базування, і наші плани щодо переходу військово-морських сил, концепції ВМС, які чекають противника біля своїх берегів, до концепції військово-морських сил, які будуть зустрічати противника біля його берегів, продовжують виконуватися. Слава Україні! До України прибула друга частина вже 9-ї ротації оперативної об'єднаної місії Збройних сил Канади «Юніфаєр». Військові зараз перебувають на обов'язковій 14-денній ізоляції, перш ніж долучитися до місії. В рамках операції «Юніфаєр» близько 200 канадських військовослужбовців із 2015 року проводять заняття з українськими військовими та представниками силових відомств. За цей час через канадське навчання пройшли понад 17 тисяч українських воїнів. В рамках навчальної операції «Юніфаєр» Збройні сили Канади надають допомогу в нарощуванні потенціалу особового складу українських військ на підтримку зусиль Україні зі збереження суверенітету, безпеки та стабільності. Термін її роботи – до кінця березня 2022 року. Курсанти 4-го курсу Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія складали іспити з фізичної підготовки. Про те, чи вплинули на підготовку майбутніх офіцерів карантинні обмеження – у наступному сюжеті. Підготовка до державного екзамену з фізичної підготовки для бакалаврату Інституту військово-морських сил цього року видозмінена. Свої корективи внесла пандемія коронавірусу. Протягом останніх півроку курсанти займалися малими групами по 5-8 осіб. Через обмеження так і не відкрили басейн. Втім, настрій у хлопців піднесений, вже перші результати є відмінними. Незважаючи на карантинні заходи, курсанти, рівень підготовки курсантів свідчить про те, що займалися самостійно, підтримали свою фізичну форму. Курсанти постійно вдосконалюють свою фізичну витривалість, свої фізичні навички. Відповідно до державних вимог, іспити містять біг на 100 метрів, підтягування на попереченні, біг 6 по 100 метрів з автоматом та біг на 3 кілометри. Оцінки зводних тренувань виставляються, виходячи з поточних результатів. Користуватися басейном під час карантину – зась. Протягом 4 років навчання курсанти вдосконалювали свої фізичні якості не тільки під час занять планових, але й занять у секціях за видами спорту, таких як легка атлетика, плавання, єдиноборство, ігрові види спорту, баскетбол, волейбол. Все це дає можливість курсантам бути більше фізично підготовленими. Та сьогодні настав час перевірити свої вміння та свої фізичні якості. Відмінна фізична підготовка для військового моряка є невід'ємною частиною обраної професії. Тож, незважаючи на погодні умови чи неочікувані обмеження, курсанти систематично тренуються як під час занять, так і у вільний час. Вже за рік вони стануть магістрами, випускниками Інституту військово-морських сил та з гордістю носитимуть офіцерські звання. Таким був цей тиждень у військово-морських силах України. Зустрінемося наступної неділі. Бережіть себе та будьте здорові. Слава Україні!